Доброго дня, шановні глядачі. Мені дуже приємно сьогодні виступати перед такою великою аудиторією. Казали, у нас було 600 і, можливо, навіть більше людей зараз онлайн. Дякую за вашу цікавість до цієї теми. Дякую проекту на урок за можливість виступити тут. Мене звати Анастасія Богославська. Я працюю шкільним психологом Семиполківського НВК Бровозького району Київської області. З дитинства боялась техніки, тому мені страшнувато виступати. Але сподіваюся, це не завадить мені донести те, що я знаю і те, що я хочу розповісти. Хочу почати свій виступ з того, що я схиляюся перед класними керівниками. Це ті люди, які не просто є предметниками, що теж дуже важливо і дуже відповідально. А це також ті люди, які здійснюють виховання. Крім навчання якомусь предмету, класні керівники дуже часто їм доводиться зіштовхуватися з тими ситуаціями. Кажуть, що дитина це на 90% показує ситуацію в сім'ї. Бувають, звісно, винятки, бувають особливості. Буває, в одній сім'ї народжується одна дитина гіперактивного темпераменту, а інша абсолютно спокійна. Тобто... Кожна людина це наслідок виховання, генетично закладене, і ось виховання йде в першу чергу із сім'ї. І класні керівники вже зіштовхуються з наслідками виховання цього із сім'ї, і десь є діти впевнені, десь не впевнені, десь лідери, десь ті, які дуже швидко ображаються, і треба згуртувати їх якось зробити єдиним колективом. І це, звичайно, непроста робота. Як шкільний психолог, я хочу поділитися з вами техніками, які можуть допомогти вам зорієнтуватися, що за клас ви берете. В першу чергу моя доповідь буде цікава вчителям п'ятих класів, які ось беруть вже згуртований колектив. Дійсно, дітки в 5 класі проходять адаптацію, тому що для них багато чого змінюється. До того в них була одна вчителька, яка виконувала роль заступника мами. До неї можна було підійти поплакатися. Я дуже підтримую, коли вчителі молодших класів обіймають діток, коли вони з ними граються, коли до них можна підійти дітям до своїх класних керівників і сказати, що в мене щось не виходить, я такий бідний, нещасний чи ще щось. Ось а в п'ятому класі вже трошки змінюється. Соціометричне дослідження, про яке я сьогодні буду розповідати, загалом підходить для визначення стосунків в будь-якому колективі. І для дорослих, і для маленьких. Лише для учнів першого класу ще буде досить таки важко відповідати. Там у нас буде 4 питання: два на позитивний вибір і два на негативний. Вже з 2, 3 і аж по 11 клас можна проводити такого плану дослідження соціометрії. Отже, перейдемо вже до самого дослідження. Сподіваюсь, переключили на цю презентацію. Ось про що ми поговоримо. Що таке соціометрія дуже коротко. Етапи здійснення дослідження найважливіше, як ми це проводимо. Що. Больові точки класу. Ми відразу цей тест покаже аутсайдери, можливі жертви булінгу. Це все у нас третій пункт. Негативні лідери, зірки, багатоядерний клас. Можемо трошки поговорити, я би хотіла встигнути розповісти, про вікові потреби дітей і про те, як здружити клас і про роль класного керівника в цьому. Отже, що таке соціометрія? Соціометрія – це дослідження, яке допомагає нам дізнатися про стосунки між різними людьми в колективі. Автор методу Якоб Морено, засновник психодрами. Я саме навчаюся на психодрамі в Українському психотерапевтичному університеті, продовжую навчання. І сама психодрама це надзвичайно цікавий і дуже потужний метод. І соціометрія допомагає визначити притягання. Ось перед тим виступала вчитель, яка є фізиком, то ці ядерні притягання між і відштовхування вони також є на рівні психології між людьми. От. І Якоб Морена, досліджуючи це, бачив, що колектив, в якому дуже багато, який є згуртований, в ньому більше притягань. Колектив, в якому багато відштовхувань, в якому багато негативних виборів, то цей колектив ніби розсипаний і з ним дуже важко працювати. Отже, як ми проводимо соціометричне дослідження? Ось ми, я показую чотири питання. Два із них на позитивний вибір, два на негативний. Це найпростіші питання. Ви роздаєте, це робить шкільний психолог або класний керівник, якщо ви хочете, Роздає листочки, підписує дитина, і ви задаєте питання. Пишете пункт перший. З ким із нашого класу ви хотіли би робити уроки разом, здійснювати проєкт, виконувати якусь роботу, чергувати. От, напишіть 3-5 прізвищ. Далі, дитина, дуже часто буває, діти пишуть якісь там. В клічки там, скорочено, старають, намагаються, треба пояснити, що це буде конфіденційно, ви нікому не покажете, просто хочете для себе з'ясувати хто з ким товаришує. Друге питання кого із учнів нашого класу ви хотіли би запросити на свій день народження, до себе додому? Позитивні питання, негативні, з ким би ви точно не хотіли робити уроки? І кого із учнів нашого класу ви не хотіли би запрошувати до себе додому. Отже, у нас виходить невеличкий листочок, підписаний дитиною, де під пунктом першим прізвище, пункт другий, пункт третій. Далі ми підбиваємо результати. Ось ми робимо таку табличечку, в якому перша колонка. Вертикальна, це просто прізвища з журналу переписані. Горизонтальна колонка так само переписані прізвища з журналу, але тут вже буде вибір. Отже, якщо ми дивимося по цій таблиці. Антоненко сам себе не може вибрати. Тому там у нас стоять прочерки. Антоненко не відзначив бодню абсолютно ніяк. Ну, це взяття прізвища. Аби які, які можливі. Якщо вам дуже подобається дитина, ви ставите два плюси, якщо дуже не подобається, два мінуси. От Якщо вона повторюється, не вам подобається, я перепрошую. Якщо цій людині є її вибір, ось ж, дивіться, Антоненко, Васильченко поставив два плюси, тобто дуже подобається. Отже, там була людина з Васильченком, він хоче робити уроки і хоче запросити його додому. Таким чином, ми отримали два плюси. З наступним, з Городенко, Антоненко і не хоче робити уроки, і не запрошує його до себе додому. Я на цьому буду детально трошечки затримаюся, тому що це найскладніше. Так, взагалі дослідження досить таки просте. Бодня вибрав. Антоненка двічі не може вибрати себе, Вибрав, поставив плюс Васильченку, поставив е, е, мінус Городенку. Так само Васильченко комусь поставив плюс Антоненку мінус е, Городенку. І далі ми підбиваємо підсумки в кінці горизонтальної кожної колоночки, скільки було плюсів, скільки мінусів. І ось у нас виходить. Я зачитаю трипдроп один. 0-0, 5, 0, 03. Далі іде розшифровочка, як ми розуміємо. Вже відразу видно, що у Антоненка більше позитивних виборів, є трошки негативний. Тобто він можливий лідер класу. Але Васильченко найбільше позитивних, отже, він позитивний лідер класу. Ми, ми бачимо негативного лідера класу, який отримав нуль позитивних виборів і три мінуси. Це у нас так званий Городенко. Ну, Абстрактне прізвище таких дітей в моїй практиці немає. Це. Ми бачимо дитину, яка отримала нуль позитивних, нуль негативних відгуків. Це, швидше за все, аутсайдер. Ну, не швидше за це, що це дитина, яку не помічають інші. Це перший результат ми викладаємо в табличку. Другий результат ми малюємо так зване зоряне небо. Тобто ми в, уявляємо в у явному колі, малюємо трикутниками, позначаємо хлопчиків кружечками дівчаток. І між ними ставимо стрілочки, хто до кого здійснює який вибір. Позитивний вибір зелена стрілочка, червоний негативний вибір. І між собою. І таким чином у нас утворюються такі е, сузір'я. Ми бачимо, до кого сходиться найбільше яких виборів, до кого найменше. І ось розшифровочка. До кого сходиться найбільше, це зірка. Трошечки менше це бажані діти, які ну, мають популярність в класі. Ще менше це ігноровані, або лідери серед бажаних можуть бути лідери менших угруповань. Бо в класі може бути не одна зірка, а кілька. Там відразу за оцими стрілочками видно, чи клас одноядерний, цільний, чи він багатоядерний. І взагалі, за межами цього кола, людина, яка не отримує виборів, на жаль, це ізольовані. Дітки. Як ми розшифровуємо далі, ми бачимо больові точечки класу? Почнемо з найпростішого: зірка або позитивний лідер. Чому це больова точка? Тому що це дуже впевнена в собі дитина, яка вимагає поваги, яка вважає за можливим сперечатися з вчителем, який хочеться постійно підтримувати цей статус лідера. І саме через це буває важкувато з такою дитиною. Хто найчастіше отримує такі найбільше позитивних відгуків? У молодших класах це дитиночка, яка гарно вчиться, яку виділяють вчителі, має модний одяг, якісь мобільні телефони, виділяється талантами або спортивними досягненнями, і які кажуть, що там петя молодець. У нього все чудово виходить. І з такою дитиною хочуть товаришувати. Це ми говоримо приблизно про перші четверті класи. В середніх класах, орієнтовно, може бути вже в четвертих це починатися, ну, як правило, це п'яті, сьомі. В середніх класах вже ми зіштовхуємося з початком підліткового періоду. І дуже часто ця зірка може бути дитина, яка не старається вчитися, але йому це легко вдається. Має таланти або спортивні досягнення. Чому важливі гуртки для діток? Це, але це питання до батьків, не до вчителів. Діти бачать, що ось там Даша або Оля чудово танцює, ось вона виступила, о, вже всі хочуть товаришувати з Дашею або Олею. Або ось вона гарно заспівала. Крім заздрості, це викликає звичайно дуже багато поваги і бажання дружити з цією дитиною, виділяти її. В старших класах може бути зірка або позитивний лідер той, хто крутіший за вчителів. Особливо в школах таких непростих, в школах для діток батьків з достатком. І там теж буває може бути виклик, коли дитина. Може сказати вчителю, що у вас там д -д дешевий мобільний телефон, або а, чи були ви там, де ми відпочивали взагалі коли-небудь. Тому це складновато. Як ми спілкуємося з зіркою або позитивним лідером, як психологи радять спілкуватися з класним керівникам? Звичайно, ми їх не обломуємо. Ми не кажемо, що ой, та ладно, а ти взагалі взагалі мовчи, або о, це Петя, вже скільки ж можна вискакувати, знову ти щось говориш. Ми дякуємо за винайдені помилки в наших текстах. Ми кажемо, що да, я знаю, що ти можеш, ми демонструємо повагу, але не більшу, ніж за інших. Ми не кажемо, що. То, ну, понятно, Петя може, а Вася, ну, вже ж, на жаль, ні. Ось, ми кажемо: ти молодець, тебе виходить, коли треба, можемо сказати можна і краще. От, не, не боїмося давати доручення. Витримуємо з ними рівноправні стосунки. Більш складна ситуація це вигнанець або аутсайдер. Та дитина, яка не отримала ні позитивних, ні негативних. Це не обов'язково нуль-нуль. Це може бути там, на класи з 30 чоловік, два позитивних, три негативних. Це теж больова точка класу. І треба дивитися, чому з цією дитинкою не хочуть спілкуватися. Чому вона ніби так відсунута на обочину, чому вона не є, не є популярною? Може бути, що це новенький. Недавно прийшов, проходить якийсь місяць-два, він ще не вписався, не вписався і з ним просто ну, не знають. Це не обов'язково, що він буде аутсайдером. Він війде поступово в клас, доведе свою спроможність. Ну, то, хто займе якесь місце серед своєї шкільної ієрархії? А це може бути принципово, це, що ця дитина знаходиться поза ієрархічною структурою класу. Найчастіше інтроверт і дитина, яка не хоче включатися в конкурентну боротьбу. Там п'ять із Васі вирішують, хто з них круче. А оцей там Саша каже, що ну і будь ласка, вирішуйте. Я, мені це не цікаво, я поза цим. Це можуть бути дуже творчі, дуже цікаві діти. Це можуть бути діти вразливі, яких треба їм вони можуть потребувати вашої підтримки. Це може бути дитина, яка виростала в теплі, любові і не, поки що не звикла якось конкурувати. І коли до неї підходить якийсь однокласник і каже, що «А, слабо, щось там це. То ця дитина губиться. І... Якось не знає, що відповісти, тому що вдома вона з таким ніколи з нічим подібним не зіштовхувалася. Може бути дивак, тобто людина, яка за іншої національності, може не так одягається, тому що бідна сім'я, може бути тому, що просто такий стиль одягу, особливо в старших класах. Ну, і що, що хочеться, ну раніше це вважалося приводом для травлі, для булінга, якщо дитина не так підстрижена, має сережку в вусі, має якусь татуху чи ще щось, просто хоче таким чином виділитися. А зараз, слава Богу, ми більше, наші діти більше розуміють, що дитина може виділятися, як вона хоче, чим вона хоче ну, В межах пристойного, як воно в школі має бути, але якось проявляти свою індивідуальність. Чому ця дитина може бути жертвою булінгу? Про це буде наступна доповідь, але я то дуже коротко скажу. Бо вчителі повинні саме підтримувати цю дитину і намагатися до, для до такого аутсайдера або вигнанця, застосовувати метод, да, там молодці. а... Не знаю той Коля, якого отримав мало і плюсів, і мінусів. А ти Коль сходи, будь ласка, допоможи мені з цим. Або а що ти Коля думаєш з цього приводу, або а, а от я знаю, що Коля не знаю, там, гарно малює, або прекрасний помічник вдома підтримувати авторитет цієї дитини, якось відкрити, розповісти, чим вона ця дитина цікава, підтримати її і зацікавити. Ще одна больова точка, досить непроста, щось ми швидко йдемо, це негативний лідер. Тобто дитина, яка зібрала найбільше негативних відгуків. Дуже часто негативним лідером можуть бути хулігани, діти, які порушують правила поведінки, які не дають нормально проводити урок, з якими взагалі дуже важко вчителям. І однокласникам так само з ним важко, тому що така дитина намагається підтримати, якось досягнути, самоствердитись, підтримати свій авторитет за рахунок порушення правил і норм. Це може бути суперечки з вчителем, це може бути викрики на уроках, якісь капасті. І, як на мене, це одне з найскладніших випробувань, коли аутсайдера можна просто підтримати якось, ну ніби бути тим сонечком, яке який, який посвітить на квіточку, і квіточка ця буде підніматися і розквітати. То е, тут з такими дітьми дуже важко. Але психологи кажуть, що з якими дітьми найважче, ті найбільше потребують любові. Найчастіше негативний лідер це та дитина, яка є жертвою дуже часто, в 85% випадків, є жертвою у себе вдома. Якщо дитину б'є батько, коли випиває, або дитину не поважає мама, або не звертає на нього уваги, або ти взагалі мовчи, хто ти такий. Бачить прояви якісь агресії до себе, то ця дитина, будучи жертвою там, намагається десь компенсувати, і вона є агресором в школі. Чого потребує така дитина? Найбільше ця дитина потребує не жалості, не розуміння і поваги. В мене в моїй практиці була така ситуація, коли дуже агресивно налаштований хлопчик, коли я до нього підходила і казала, ну, я розумію, що у тебе тобі важко. Давай поговоримо. Він дуже гордий, як це йому важко. Він круче всіх, він може послати вчителі, вчителя, він може себе поводити, він може прогулювати урок, Ну, як це йому важко. Він не підійде до шкільного вчителя і до, і до, і до психолога, так само з розкриттям своєї, свого болю і з тим, що йому погано. До таких дітей найважче знайти. Підхід, то я такій дитині сказала, що він може на мене розраховувати, якщо йому буде потрібна моя допомога. І не лише як психолога, а просто як людини. Я його підтримаю, допоможу. От я намагаюся виконати це, поки що не треба було, але я вже так придумала. там. Якщо в мене переночувати вдома, чи щось таке, якщо у нього буде дуже важко, ну поки що нічого не вих... не треба було. Але якусь повагу, якусь підтримку і розуміння, ця така дитина потребує. Я розумію, що ти зараз злий. Я розумію, що тебе це обурює. Я розумію, що е, ти вдома багато працюєш е, як. Попелюшка домашня, старша дівчинка, наприклад, бідна сім'я, молодші брати і сестри, їй доводиться все робити. І хоча б в школі вже хочеться проявити себе дитиною, хоча б в школі хочеться порушувати якось, в чимось виділитись. Вона дуже хороша образ попелюшки дома, то в школі вона пепідовга панчоха. Ось і тут. Ці діти дуже потребують багато нашої любові, і психолога шкільного, і класного керівника. Далі важка ситуація, коли кілька центрів протистояння у колективі. Якщо частина дітей з класу кажуть, що ці туди підуть, о, ні, ми не поїдемо там, Тихо, з ними я не чергую. І ось фраза про «Ти кого дружимо дівчатка Фаїни Раневської, це сюди підходить також. Це важка, складна ситуація, тому що допомоги потребує не одна дитина, не якісь боляві точки. А сам клас, ніби як живий організм, розривається навпіл. Ну, найчастіше це на, на дві частини, рідше на три. Це буває дуже менш не так часто. Задача вчителя і шкільного психолога, тут так само класного керівника і психолога, здружити клас. Основне, ми одна команда, нам потрібен тімбілдінг, ігри на здружування. Це, наприклад, всі по черзі кажуть іншому, за що він його поважає. От, скажи сусіду справа. Щось хороше, скажи комплімент. Ось вкласти в коло, і просто говоримо: ти там, гарно вчишся, ти чудово граєш в футбол, а ти е, колись мені дав списати, а ти там, симпатичний. От. Від приємної цієї атмосфери є ще дуже цікава вправа. Ми і вони. Ми гралися в таку гру, як. Хлопчики та дівчатка буває період до підліткового це 8, 9, 10 років, коли хлопчики товаришують проти дівчаток. Це, це не є війною, це не є складною ситуацією, це нормальна ситуація, коли чоловічі й жіночі начала розділяються саме для того, щоб потім в уже генітальний період, який з'являється розвитку в підлітковому віці. Коли кохання, закоханість вже не просто дитяча, чарівна, а вже відбувається через паралельно зі статевим дозріванням, щоб тоді було більше притягання. Це такі особливості розвитку дітей в цей період. І ми робили ми, робили ми на відміну від вас. Тобто частина дівчатка. Кажуть, ми на відміну від вас, і дівчата розповідають, там вміємо готувати їсти, любимо красиво одягатися. А хлопці кажуть, ми, на відміну від вас, граємо у футбол, ми слухаємо там, круту музику, вміємо кататися на скейті. А потім друга частина вправи ми як і ви. І з'ясовується, що дівчата так само грають у футбол, катаються на скейті, а хлопці вдома так само вміють готувати. І це теж відкриває якісь інші сторони, і ми так само, виявляється, можемо, вміємо робити і те, і те. Так, якщо багатоядерний клас, ця частина проти цієї частини, то вчителю класному керівнику треба працювати на здруження. Можна проводити оці тренінгові методики. Що ми, так само, як і ви, от щось при, от, про, я не знаю, любимо хімію, чи, чи нам сподобалося кудись виїжджати на екскурсію. До речі, всі екскурсії і е, е, шкільні газети, якісь спільні проекти це все те, що дуже-дуже здружує клас і дуже корисно. Тепер про потреби дітей у різному віці. Це ще дошкільний період, і, і це стосується класних керівників, чого потребує дитина. Коли дитина приходить у перший клас, є, її основною діяльністю є гра. Це і рухливі ігри. Саме тому дитині дуже важко висидіти 30 хвилин, просто навіть 30 хвилин, слухаючи вчителя. Тому радять робити якісь розміночки, якісь змінювати локації, переходити. І дуже важливою є імітація діяльності дорослих. Дитина ще в дитячому садочку найчастіше в переважній кількості випадків каже, що от скоро я буду школярем, от скоро я мені куплять портфель, я піду в школу, я буду як дорослий. І оцей ентузіазм до класу другого, третього пропадає. Чому? Тому що вони вже награлися, вже ця імітація діяльності дорослих пройшла. Але є місто професії, є якісь можливості погратися к класному керівнику в вчителя. Давайте там побудемо чи якось якийсь шматочок уроку. Дуже гарно проходили в нас солодкі ярмарки, коли дитина. Приносила те, що вона, вони спекли з мамою вдома, і продавала. Це була імітація діяльності вже продавця і вміння рахувати гроші. Це прекрасно. Тут, знаючи, що потрібно дитині в цьому віці, нам легше класному керівнику зацікавити, дати те, що вони хочуть. Далі спілкування дружба дуже важлива в цей період. Якщо відбуваються закоханості, то це, як то кажуть хлопці про дівчат, думають, що вона така неземна істота. Боже, в неї такі бантики, в неї такі хвостики, все загальний образ сприймається. От. І дуже гарно розповідати в цей час хлопцям, що треба бути лицарем, треба допомагати дівчаткам. Важливо розвивати здібності у цей час. Я завжди кажу, що у дитини мені дуже прикро чути, коли вже більш старші діти кажуть, я не вмію малювати або Ой, співати це зовсім не моє. Тому що у всіх у нас є здібності, які просто треба розвивати. Дитина народжується з якимись закладеними здібностями. Звісно, одні більше можуть розвинутися, інші менше. Тут вже треба йти за своїми бажаннями, за цікавостями. Як казав один психолог, я каже, ніколи не хотів співати в, там, в віденській опері. Чому? Тому що в мене немає слуху і голосу. От, але якби е, хотів, то це означало б, що в мене є ці здібності. Е, до чого це? Якщо е, дитина каже, що я не вмію малювати. То варто підтримувати. Всі ми вміємо малювати на тому чи іншому рівні. Є примітивізм, є класичний малюнок, комусь більше вдається графіка, комусь живопис. Так само спів немає тих людей, які би взагалі абсолютно і остаточно не могли співати. От. Дуже важливо для маленьких діток відчуття я хороший. Я такий молодець. І це відчуття Я хороший дає їм. Похвала вчителя. О, як в тебе гарно вийшло, ох ти молодець, оцінка. Похвала батьків, дітки такого віку черпають і повторюють свої відчуття що з приводу іншої дитини, що вона хороша. Повторюють за батьками так само колектив каже, що да? і, за, і за вчителями, що інколи вчитель. Недосвідчений або недостатньо емпатійний, може стати причиною булінгу до дитини. В моєму першому-другому класі вчителька один раз сказала дівчинці дуже хороші, ми з нею товаришували. Що іди, висякайся, що це ти тягаєш соплі. І цього було достатньо для того, щоб діти почали з неї сміятися і казати, а це ж та он, фу. І оці неприємні речі. Це те, чому я не переношу булінг і вважаю це гідкою річчю, яка не, має, не може бути в будь-якому нормальному колективі, в жодній школі. Тому вчитель говорить так, щоб в ідеалі, щоб не порушити честі гідності дитини. Незалежно від того, скільки її років, чи 5-8, чи 15-18. Так само дитині потрібні право на емоції в цей час. Я розумію, що ти злишся, що в тебе не виходить, що ти розстроєний. Дуже важливо називати, тому що дитина сама не може назвати. Має вже відчув... коли називається емоція, половина її дії зменшується її дія в половину. Коли е, навіть дорослій людині кажуть, я бачу, що ти засмучена, вже нам стає ніби легше. Дитині ще, ще більш легше від цього. І дитині потрібні чіткі правила, тому е, в школі повинно бути чітко проговорено: оце ми так робимо, а оце ми так не робимо. Ось ми е, будь-який тренінг психологічний теж починається з проговорювання правил. Не перебувати один одного, не виносити за межі кола те, що відбувалося тут, говорити по черзі, ну і так далі. Чіткі правила і чіткі обов'язки те, що дитини вже можуть бути в цьому віці. Трошки старші, початок підліткового віку. Ще буває в 11 років початок підліткового віку, але 8-11 це оцей підготовка до підліткового віку. Потрібна висока самооцінка дитини, яка вже залежить від, в першу чергу, від однокласників, від ставлення школярів до нього, від друзів, чи є друзі, чи немає. Але так само дуже сильно від батьків, від вчителів і від оцінок. Так само потрібна творча самореалізація, як і, і меншим. Потрібна гра, але вже тут гра іде на спілкування. Якщо в попередній дитина імітувала діяльність і вчилася щось робити, то тут вже гра це спілкування. Як ми можемо разом діяти в команді взаємодіяти, знову ж таки, спілкування, обов'язки і чіткі правила теж потрібні. В 11.15. Це такий, я взяла максимально широкий період підліткового віку. Буває в 10 починається, буває стандартом мій час починалось в 12-13 років. От. І триває десь кілька років, поки дитина адаптується. Це дуже складний період, і я дуже люблю підлітків, тому що я їм з одного боку співчуваю. Вони проходять дуже серйозну гормональну перебудову. У них перебудовується уявлення про себе, про те, хто я, який я, що я роблю, чого я хочу в цьому житті. У них відбуває змінюється ставлення до батьків. Якщо для маленької дитини, для зовсім малесенької батьки це як Боги, то в підлітковому віці це. Повержені Боги, скинуті зі своїх п'єдесталів. Тобто батьки не знають, не вміють, вони взагалі мовчать, Боже, ви такі застарілі. Вже потім, стаючи старшим, дитина починає розуміти, що не все так однозначно, не все так чорно біло Дитині треба пройти це скидання авторитетів з п'єдесталу, саме тому, щоб навчитися розуміти самій, що є. Правдою, а що брехнею, перевірити оці всі установки, які в гіштальті називаються інтроектами, які ми отримуємо від батьків, від культури масової, яку ми чуємо, які від вчителів хороший учень. Повинен це то робити. Справжній там чоловік має то -то, справжня жінка або там хороша людина ніколи не. Вони перевіряють ці правила, щоб мати власне судження. В цей період власне судження це одне з найважливіших досягнень, які дитина вже може до того, теж дитина в. Має які судження, я не хочу бути категоричною, що до того дитина сприймає виключно те, що кажуть батьки. Але до того дитина довіряє батькам. І якщо мама сказала, що знаєш, це платічко тобі якось не дуже гарно, давай ми купимо це. Або розумна мама ліберальна каже: Як яке тобі, блакитне чи зелене? От, чи там червоне, чи жовте. І дитина вибирає і відчуває себе, що вона здійснила вибір. То тут вже набагато складніше, вже з підлітками так не пройде. Але вони дуже правдиві. І вони дуже багато з них романтичні. Вони хочуть змінити цей світ на краще. І ну, це чудовий період. Що потрібно зараз зачитаю з цього дітям в цей період? Порушення правил, це те про що ми проговорили, і випробування кордонів. От ті чіткі правила і обов'язки, межі це все зараз буде порушуватися. Але це не означає, що ми їх прибираємо. Якщо у дитини були права й обов'язки, то так само не залишається так, що права залишаються, обов'язки прибираються. Обов'язки так само залишаються. Чим більше, чим дорослішим ти себе відчуваєш, тим більше обов'язків, на жаль, на тобі вже має бути, ти вже не мала дитина. От, саме пізнання в цей період відбувається дуже цінне. Уже визнання у колективі не дуже залежить від вчителів і батьків і від там, мобільних телефонів і гарного одягу. Це вже вміння поставити себе, я такий чи я інший. Чи, чи я хочу бути поза цим конкуренцією, чи я вмію співпрацювати, чи я можу чимось зацікавити. Самопізнання, це не лише хто я і чим я можу змінити світ, але і взагалі, чи я гарний, чи я розумний, і тут дуже багато сумнівів. В цей період дитині потрібно більше відпочинку, право обговорювати правила. І встановлювати ці правила разом з дорослими. Повага від дорослих, особливо дівчатам теж, але особливо хлопцям. Без поваги хлопець буде дуже бунтувати. На жаль, без поваги дівчина може просто втратити самооцінку Більш... можуть і бунтувати. Може бути якесь раннє куріння. там, тече з дому, якісь такі виклична поведінка. Також цікаві в підлітковий період, тема цікава їм про секс і смерть такі межові теми, і можна обережно, але щиро і відверто говорити на ці теми. Це їх приваблює це їм цікаво. 14-18 років ми вже говоримо про випускників шкіл. Це 9, 10, 11 класи і трохи старші дітки. Перш, най, найважливіше в них питання йде професійне самовизначення. Вже гормональний розвиток пройшов, вони вже підросли. І вже немає відчуття того, який я, хто я. Вони якось більш-менш ми все життя з'ясовуємо, хто ми і які ми. Але тут вже це не настільки гостро, як в підлітковому періоді. Важливі стосунки з протилежною статтю, приналежність до своїх друзів, колектив, команда. і відчуття, що я дорослий. Це в цьому віці перевиховувати, казати, що ти не знаєш, ти не розбираєшся вже пізнувато. Як казала народна мудрість, що дитину, поки лежить якось там поперек лавки, а не вздовж лавки, можна виховувати. Нові враження, емоції потрібні в цьому віці. Так. Про авторитет вчителя ще. Про здружування класу говорили майже всі попередні спікери, яким я дуже вдячна, і дуже їх поважаю. І коротко, якщо проговорити, про то це екскурсії, спільні якісь заходи, дуже допомагає театр, якісь розігрування КВН, театр дає можливість побути в елементах гри, побути не собою. І дуже цікаво, що для скромної дитини театр дає можливість розпружитися, відпустити себе, зіграти того, ким він не наважується бути в класі або при інших. А для занадто розкутої дитини порушника правил театр в театральний гурток грав якась, вона навпаки. Допомагає встановити межі чіткіше робить, формує і робить більш відповідальним. Чому? Тому що є межі ролі. Ти повинен вивчити свою роль, ти повинен зіграти, ти повинен ходити на репетиції, вчить відповідальності. Спільні свята, день іменинника, якісь. Було проговорено дуже багато гарних спільних свят і спільні можливості. Хелловін, День Святого Валентина, Солодкий Стіл наприкінці чверті, дискотека, все це здружує діток, екскурсії. Дуже цікава благодійна допомога, тому що якщо класом діти можуть допомогти комусь, чи... Діткам-сиротам з інтернату, чи якимось тваринам у притулку, дедушкам, бабушкам в будинку пристарілих. Це суперкласна вправа для розвитку емпатії, коли дитина бачить, що є інші кому гірше. Це допомагає виростити повагу до себе. І оце відчуття Я хороший. Це найбільше задоволення. Я зробив щось хороше. Я тоді і хочеться продовжувати далі робити це хороше. І групова робота, те, про що говорили: це може бути кавени, э, стінгазета, виступ якийсь від класу. І це, це те, чим теж займаються класні керівники. Про... Дякую. Про авторитет вчителя. Тут є багато зараз, як на мене, ми переживаємо багато питань, бо ми переживаємо перехід від радянської авторитарної системи виховання до демократичної, чи навіть ліберально демократичної. І тут як будь-який межовий перехід Дуже складно, ось я навіть виписала, які виклики зараз зустрічає вчитель, як сумістити в навчання те, що треба, тобто примус, і те, що подобається дитині? Якщо виходити з того, що «ну добре, а що ти хочеш, то можна почути від дитини, я хочу сидіти гратися на мобільному телефоні, або я хочу лягти на парті і полежать, бо я втомився. І це може бути, що справді втомилася дитина, і це може бути перевірка кордонів, а як відреагує вчитель, а що він скаже? От тому це те, що ми зараз відпрацьовуємо в вчителі з досвідом, вчителі-новатори, вони знають, і ось вони сьогодні ділилися своїми способами, що можна з цим зробити, як можна зацікавити дітей. Як пояснити дітям, що заняття в ігровій формі теж є важливими повноцінними уроками? Бо дуже часто діти сприймають, що а, значить це ми погралися. Як проводити заняття в ігровій формі те, що зараз нова українська школа запроваджує, і водночас давати результати для батьків? Вони просять, кажуть, коли вже. Ми побачимо оцінки, коли ми будемо знати, як моя дитина справляється чи ні, От, підключать треба батьків до цього всього, щоб вони бачили, справляється чи ні, читає вже текст, там той невеличкий, перший, другий клас, чи не читає про обов'язки і права. Дуже часто вчителі озвучують на педрадах про те, що діти прекрасно знають про свої права, про те, що вчитель не має права підвищити голос, вчитель не має права е, сказати, що ти мене ображаєш, ти мене дратуєш е, так негарно говорити. Е, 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 в більш жорсткій формі не має права це сказати. Тут теж ми знаходимо якось. Якщо дитина виходить за межі, як можна її в ці межі е, повернути. Отже, що найкраще підтримує авторитет вчителя? Це в першу чергу на що звертають увагу діти: на справедливість. Дуже не подобається, якщо є діти-улюбленці, і є ну, ти там навряд чи з чимось справишся. Тобто абсолютно справедливе ставлення однакове до всіх. Гумор, особливо для більш старших школярів, ну і для малих теж, для молодших так само. Постійний розвиток і робота над собою. Коли діти бачать, що вчитель сам вчиться з зацікавленням, що його це запалює, що він дізнається щось нове, і приходить і каже, що а я таке класне дізнався, то їм теж хочеться дізнатися, щось, що, що це таке. І вони бачать, що навчання це може бути цікаво, а не тільки нудно. Повага до дітей, готовність їх підтримувати у важкий період. Вміння тримати свої кордони, тобто не дозволяємося дати собі на голову, але тримаємо їх толерантно. І основне це любов до дітей, тому що дуже часто важкий клас, важких діток дуже важко витримати без цього великого почуття любові, яке ти відчуваєш до цієї дитиночки, до кожної з них окремо. Так. Продовжуємо. Дякую за увагу по цьому виступу, і я переходжу до запитань. Людмила Лаврова, як організувати роботу з асоціальними сім'ями, які не дотримуються гігієнічних норм? Складно з такими сім'ями, складно з такими дітками, складно пояснити однокласникам, що це така сама дитина, як і ти, і вона має такі самі права. Говорити з батьками, купити мило за свої кошти. Наскільки ваше зацікавлення допомагає. Ви не маєте, ми, ми не маємо права відчитувати батьків і казати, що ось ви не так виховуєте вашу дитину. Ми можемо порадити батькам, сказати, ви знаєте, зверніть увагу на цю ситуацію і, звичайно, захищати цю дитину від кіпкування її однокласників. Юлія Черниш, як бути з батьками дитини, які самі не вміють читати-писати. Як давати завдання такій дитині, якщо вдома воно не буде зроблене? Я знаходжу матеріал, друкую його у себе вдома, купую тренажери різні, але мої рідні діти, 8 та 5 років, проти цього ревнують. Як бути, підкажіть. Так, твоя дитина дуже часто, діти вчителів бувають обділені увагою. На жаль, і. Часто буває, що вчителя накрутять там в школі діти, які його не слухають, не, не, не взагалом не слухають, а про, після там п'яти уроків за кожного дня воно має накопичувальний ефект. І коли вчитель приходить додому, то вже на свою дитину може гаркнути вже, типа, а ти взагалі мовчи, а ти там не лісяць ще так власній дитині не вистачає уваги часу. Треба десь знаходити, треба знаходити цей час. Про як бути з якщо батьки дитини не вміють читати. Ну, звичайно, батьків дитини ми не навчимо читати. Але можна їм пояснювати, що це освіта, і вона дуже важлива. І ми робимо все, щоб ваша дитина навчилася читати і досягла більших успіхів, ніж у ви. Можливо, ви досягли поганих успіхів, але ваша дитина піде ще далі. І ви ж розумієте, що це не буде їй зайве. Ну, Залишати після уроків, запропонувати батькам і сказати, що ось у нас є додаткові години, можна трошки працювати з тими самими тренажерами. Ну і ми якби не можна 5-не. Що, що можемо, те й робимо. Якщо психолога взагалі немає, не знаю, має бути ж психолог у штаті школи. Людмила Лаврова, як примирити двох лідерів у 10 класі? Треба дивитися за ситуацією. В першу це якщо це двоє хлопців, можливо, вони перетягують, можливо, це двоє дівчат. Я, я зараз не можу говорити про, як правило, дівчини з хлопцем рідше бувають в конкурентних стосунках. Не знаємо ситуації, не можу говорити. Але говоримо, що ми клас, ми разом, ми одна команда, ми показуємо себе всій школі. Нас всіх сприймають як, ну, як одне ціле. І уявіть собі, якщо всередині сім'ї там мама говорить на тата, що він якийсь не такий поганий, а тато говорить на маму, або там між собою брати конфліктують. То будуть їх ображати, вони їх не будуть поважати. Давайте все ж таки усвідомимо про те, що ми разом, і давайте будемо якось разом щось робити. Можна е, дати якісь завдання цим двом лідерам одночасно, не знаю, на чергуванні хай приберуть, якщо вони погодяться в 10 класі, можуть бути впертість в цьому плані. Історія про те, як батько дав поламати віник. Коли це був віник зв'язаний, діти ламали не могли, але потім поза попалочки розв'язали і поламали по одній. Е Наталія Сонце. Які кроки ви запропонували би, якщо в класі два протилежно направлені лідери? Протилежно направлені, тобто один, наскільки я розумію, позитивний. Гарно вчиться, він показує, як це бути успішним в одному плані, а другий показує, як це порушувати правила, як це бути сміливим. Очевидно, такі два протилежно направлені лідери. В нас була подібна ситуація в школі, то для тих хлопців, це були хлопці, які порушували правила. Він лідер і він групує навколо себе групку таких дітей. Я казала, що ну, насправді ви можете. Насправді, о, у тебе так гарно виходить. Намагалась зацікавлювати. Інший вчитель розповіла вчителька історії наша про те, як вона дала завдання робити в якісь. Халабуди із гілочок на рівні проекту у себе на парті. І ті діти, які погано сиділи, от слухали інформацію, то вони дуже з величезним задоволенням робили. І можна похвалити сказати: Дивіться, у тебе виходить, ти молодець. А дитині, яка показує, що вона гарно вчиться, вона слухняна, можна сказати, підкреслити її іншої якості, можна сказати, що ти дуже сміливий. В той момент, коли інші порушують правила, ти знаходиш собі сміливість не піддаватися на цю спокусу, а протистояти цьому вимагає іще більшої сили. І насправді справжній чоловік вміє контролювати свою поведінку, відповідальний є. І для дітей спрацьовує це, який є справжній чоловік, в який чоловік подобається дівчатам, жінкам. Я думаю, що так було б найкраще. Багато питань. Наталія Назарчук, що мені робити, коли 85% дітей такі? Незрозуміло, які, нестандартні. Ну, зараз діти взагалі ну, можна дуже з натяжкою говорити слово стандартна дитина, так? 80 85% дітей, яких гіперактивних чи невпевнених, чи схильних порушувати правила? Важко сказати, нечітко сформульоване питання. То, Нелю, ви нам напишіть на обговорення, яке почнеться о 18-й годині, чіткіше це питання, і я спробую на нього відповісти. Якось просила психолога поспілкуватися з проблемною дитиною в класі. Пішов, через 10 хвилин, прийшов і каже: учень не хоче йти на контакт. Крапка. Робота психолога закінчена. Що робити? Робота психолога може бути закінчена на цей день, але через деякий час психолог, пам'ятаючи, що з дитиною проблема. Повинен підійти запитати, як ти. Повинен сказати, я пам'ятаю, у тебе в цьому була проблема, або мені здавалося, що ти був там чимось незадоволений. Як у тебе зараз з цим? Я завжди підходжу до дітей і питаю. Буває так, що дитина записується на прийом, то каже, я хочу з вами поговорити. Ми знаходимо час в плані. І дитина не приходить, то я не бігаю її, не шукаю, не відловлюю, тобто в даний момент вона передумала, не захотіла. Але пізніше я питаю, що сталося? Чому ні? Чи було страшно, чи якось там не сподобалось, чи ну, взагалі як ти? Я, як ти зараз живеш? Що робити, якщо діти відмовляються говорити комусь компліменти? В нашій школі є такі колективи і класному керівнику, дуже важко їх здружити. Коли мені відгукується це тим, що діти відчувають себе поганими. У нас був такий клас у школі, який казали: ми знаємо, що ми найгірші в школі. І треба, бо основна задача вчителів була зняти це питання і сказати, як це ви найгірші в школі. Хто вам таке сказав? Ви. Найбільше виграли в конкурсі пластикова пляшка. Ви маєте чудові успіхи з фізкультури. Говорячи компліменти дитині, ми підштовхуємо її до того, що через деякий час ця дитина скаже комплімент іншій дитині. Спільний одноденний похід Наталія Деманжон. Де... Це чудово, це прекрасна ідея, це супер. От, спільний, одноденний похід, особливо якщо ще й з батьками, із якимось багаттям, це те, що здружує супер. Якщо в НВК 226 учнів і 45 дошкільнят, психолог працює на півставки, то яку роботу він зобов'язаний виконувати? Чи така кількість дітей передбачає виконання психологом усіх обов'язків чи половини їх? Психолог зобов'язаний перевірити адаптацію перших класів після того, як вони в вересень, жовтень перші класи і десь в жовтні, можливо, навіть аж до листопада п'яті класи. Психолог повинен на ми запланували це в березні-квітні перевірити готовність 4 -го класу до переходу в середню школу, провести з учнями 11-го і 9-го випускними класами якісь психологічну підготовку до здачі ЗНО і ДПА. Так само психолог проводить профорієнтаційні бесіди, виступи, про, проти зловживання наркотиками, алкоголем, проти будь-яких залежностей. Теж це робота психолога. Ну, наскільки вже встигає, поза роботою цією, яку я назвала, це може бути індивідуальні заняття, яке вже є психотерапевтичною роботою, Інклю... інклюзивніші бувають заняття, якщо є інклюзивні дітки. Де визначено обов'язки психолога, є в інтернеті, можна почитати. У нас мало часу, зараз дивимося. Цікава позиція. Багато дітей, психолог не встигає. Вчитель-предметник, як встигає працювати з класами по 35-38 учнів? Це, мабуть, буде останнє питання, бо ми вже не встигаємо. Я схиляю голову перед вчителями-предметниками, які працюють з такими величезними класами. Єдине, як можна працювати з цими класами, якщо діти мотивовані і вони хочуть вчитися, а батьки перевіряють їх досягнення цих учнів і кажуть, що у вас було в школі, що задавали, допомагають виконати домашнє завдання. В цей момент діти повинні сидіти слухати. Бо якщо 35-38 учнів почнуть проявляти свою думку, говорити, з чим вони згодні, не згодні, це буде балаган, це буде дуже складно. Тому психолог на тренінгу, на тренінгу працює 10-15 осіб. От 20 це вже дуже складно, бо ми не встигаємо всіх поговорити з усіма. Під час виховних, виховних якихось класних годин можна працювати з класом. Ну, на цьому я вам дуже дякую і до зустрічі о 17. -ій.